ефірі новини на відкритому у студії Аліна Мирко. І про головні події року від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Кмітливий, спритний та дотепний. За китайським календарем 2020 рік білого металевого щура. Чого чекати від гризуна та як його задобрити, щоб успіх супроводжував увесь високосний рік, дізнавалася наша Яна Степаненко. Для Анастасії Коробець рік щура має неабияке значення. Під цим знаком на світ з'явилася її донечка Ангеліна. Мати впевнена, дитині пощастило з покровителем. Вона допитлива, цілеспрямована та прагне всьому навчитися. От їй треба все, завжди. І танці різних видів ми займалися. Художественно ходила, потом на рисування ходили. Вот, то есть, ну, постоянно у неї скачки, да, всі ці вот 11 років. Ангеліна займається спортом вже 4 роки. Каже, за цей час досягла вагомих результатів. Переконана, що щур, в чий рік вона народилася, допомагає здобувати перемоги. У мене, допустим, зимою хорошо получается їздити на лижах. У мене даже є одна медаль. Вот, второе место. Я занималась черлидингом, у меня есть две медали третьего места, по одна бронзовая, одна серебряная. Щуру притаманні висока практичність і вміння знаходити вихід зі складної ситуації. Ця тварина винахідлива. Цьому сприяла сама природа, розповідають зоологи. Вони дійсно обладають дуже таким развитым умом, решают довольно-таки сложные для этих животных задачки в поиске пищи. И, наверное, именно это свойство позволило им быть настолько вот распространенными, выжить в самых таких суровых, сложных, неподходящих для жизни условиях. 2020-й. Якщо скласти всі цифри, виходить четвірка. Її у ведичній астрології представляє планета Раху. А це значить, що наближаються великі переміни, попереджають астрологи. Тобто, з однієї сторони, ми можемо очікувати определенний прогрес в отношении техники, в отношении медицины в течение этого года. Но, с другой стороны, могут быть и какие-то политические сложности, потому что, так как Раху – это иллюзия, планета иллюзия, она представляет нечто иллюзорное, и она влияет не очень хорошим образом на политику. Які б переміни не спіткали нас у 2020-му, сподіваємося, що потужна енергія Всесвіту здійснить всі добрі бажання, які ми загадаємо. Головне – їх правильно сформулювати, радить щур. Нехай у новому році вдача спіткає вас на кожному кроці, а щастя і радість прийде у кожен дім. Яна Степаненко, Юрій Краснощов, Костянтин Кестер. Open News, телеканал «Відкритий». «2020 рік щура має однакові цифри. Як можна використати магію двійок та нулів і як потрібно поводити себе 12 місяців?» Про це розповість нумеролог Ірина Штепа. Вона зараз у нас у студії. Вітаю, Ірино. Тож розкажіть про 2020. Що це за числа? Здравствуйте. 2020 год – очень интересный год нас ждет. Во-первых, 2020, если мы складываем это четверочка, то есть на нас действует энергия четверки. То есть это стабильность, это финансы, это кропотливый труд. То есть никаких быстрых результатов не будет, но мы можем заложить хороший фундамент для того, чтобы двигаться потом вперед. И 2020 год, он больше склонен, конечно, к ангельской нумерологии, потому что идет зеркальный год, 2020, это бывает очень редко. И все события в этом году будут такими судьбоносными. То есть наши, еще знаете, вот похож на как бы состояние беременной женщины. То есть в этом году нужно быть с позитивными мыслями, в покое, в тишине. И в наш ум нужно допускать только позитивные мысли, только радость, только веру, надежду и веру в то, что мы такие исключительные, хорошие, и у нас все получится. И вот в этом году мы можем избежать очень много каких-то сложных ситуаций, да, неприятных моментов. Если и не полностью выйти из какой-то негативной ситуации, то минимализировать все риски. То есть у нас есть на это возможность, способности. И вот вы знаете, этот год, так как все события в этом году будут такие вот судьбоносные, вот все люди, вот знаете, как под ангелом-хранителем будут находиться. То есть опять-таки злость, агрессия, раздражение – это все разрушает нас, это забирает нашу энергетику, и мы не
можем двигаться вперед. Только позитивные мысли, только настрой, только любовь к себе, к ближним и четкий план действий, чего мы хотим достичь. И если мы будем придерживаться вот этого вот распорядка дня, да, четкость выполнения своих действий, умеренным двигаться, мы добьемся хороших результатов, и уже через год мы увидим то, что мы вот посеем сейчас. Вы же понимаете, если вот гнилые семена забросим в землю, то и получим. Поэтому только положительный настрой, движение вперед, и действительно будет хороший результат. И каждый день может быть таким особенным, потому что при просчете вот дней в году есть цель дня и основа дня. И вот основа дня, когда пустая, такое тоже бывает очень редко. То есть мы ставим свою цель и двигаемся к ней. И вот у нас есть все возможности для того, чтобы сделать то, что мы хотим. Опять-таки, только позитивный настрой, потому что когда пустая основа дня, и мы закладываем какой-то негатив, это дальше пойдет на разрушение, и ничего хорошего мы не добьемся. Поэтому мы сами можем лепить, строить свою жизнь, и все будет так, как мы хотим. 2020-й – это високосный рік, правильно? Что скажете про 29 число? Кстати, 29 число – очень хороший день. Довольно-таки и в финансовом плане, для работы. Как бы, знаете, во что, в то, что мы верим, так и есть. Поэтому, если мы верим во все плохое, будет нас окружать только одни серые тучи. Тобто себе настроювати. Конечно, конечно. А як, можливо, щось порадити, як правильно себе настроїти, щоб магія чисел діяла на вас? Опять-таки, в первую очередь, нужно любить себя, излучать любовь, позитив, действительно, и верить в то, что мы исключительные, мы не такие, как все. Мы каждый индивидуальный и можем справиться с любыми задачами. Только вера в себя. 2020-й – це дзеркальні числа, правильно? Як можна використати це для себе, можливо? Опять-таки, наблюдательность. Вот основа года и успех года зависит от нашей наблюдательности. Так как мы ходим, вот, будем ходить под ангелом-хранителем, мы будем каждый день получать какие-то знаки, и мы должны уметь считывать эти знаки, смотреть, что же нам высшие силы хотят сказать, подсказать и куда нас направить. Только наша наблюдательность. Будем уметь наблюдать, смотреть. Треба бути уважними, так, і постійно дивитися, а що ж там нам числа ці кажуть, правильно? Конечно, конечно. А скажіть, чи бувають хороші числа і погані, і як можуть вони вплинути на наше життя? Вы знаете, нет ни одного числа хорошего и плохого. Опять-таки, в то, что мы верим, так и есть. В каждом числе есть и позитивные моменты, и негативные. И если мы больше склонны действительно к хорошим действиям, на нас будет работать позитивная энергия. Если мы, у нас все плохо, и мы только видим негатив, естественно, на нас будут работать негативные вибрации. Опять-таки, все зависит только от нас. А можливо, ви щось побажаєте дніпрянам, як себе слід поводити у 20-му році? Можливо, якісь там привітання будуть? Конечно, дорогі мої, хочу вам пожелать самореалізації і волшебства. А волшебство – это вера в себя. И обязательно наблюдайте за каждым днем, что происходит. Ведь Вселенная будет вам давать много подсказок для того, чтобы вы жили хорошо, гармонично и успешно. Дякую, Ірино. А я нагадую, у нас в гостях була нумеролог Ірина Штепа. І нехай 2020-й принесе удачу. Родинне коло, святковий стіл, яскрава ялинка, казковий Дід Мороз та дива. Саме із цим у нас асоціюється Новий рік. Звідки та коли до нас прийшла ця традиція відзначати свято, дізнавалася Марія Бондар. Новий рік – сімейне свято. У цьому переконана родина Анісімових. Артем, Олександра та Мишко святкують у сімейному колі. Обов'язковий ритуал – оздоблення ялинки, яка неодмінно має бути з лісу. Ребенок очень любит наряжать квартиру, елки. Есть блюда, которые мы готовим каждый год одно и то же. Это муж любит оливье, крабовий, шубу, салат. Рівно о 12-й Олександра та Артем загадують бажання, а 4-річний Михайлик із нетерпінням чекає на диво. Я теперь молюся, который пацайки принесет. Он его ждет, наверное, за пару месяцев до декабря, это 100%. За 2 месяца он успел написать 3 письма. И везде где-то что-то он меняет. Вот. Для ребенка этот праздник, ну, для всех детей, я считаю, что Новый год – это волшебство. То есть без этого никак. Артем – це той самий Дід Мороз, якому Михайлик щороку пише листи. Батько перевтілюється в казкового чаклуна, аби створити для сина справжнє свято. Допоки хлопчик спостерігає за феєрверками, добрий дідусь складає подарунки під ялинку.
В прошлом году я бы нарядился Дедом Морозом, мы записали заранее, как говорит Дед Мороз, я просто, ну, открыл рот, а ребенок, был звук, и ребенка было такое ощущение, что пришел Дед Мороз. Подарили ему подарки, он был очень рад. Потом на следующий день мы 1 числа все время на елку. Как раз вечером, чтобы все огни горели, ребенку это очень нравится. Це ті традиції, за якими зазвичай святкує Новий рік більшість українців. Але в наших предків звичаї були і зовсім інші. До прийняття християнства давні слов'яни відзначали Новий рік навесні, коли пробуджувалася природа. Традиції Нового року були більш громадські. Це такі заходи громадського плану. На жаль, дуже мало у нас документів стосовно якихось сімейних традицій. Дворяни збиралися в дворянських будинках зі своїми сім'ями, ставили новорічне дерево. Тобто ця традиція більш нагадує вже сучасну. Що робив простий люд, ми не знаємо, але такої масової традиції ставлення ялинок в будинках в Катеринославі не існувало, це точно. Традиції ставити головну ялинку в середмісті лише півстоліття. На початку 70-х святкове дерево щорічно прикрашали на центральній площі Дніпра, потім перенесли в парк Глоби. А з 2014-го головна ялинка знов зайняла місце на центральній площі. Хоча були часи, коли по-святковому оздоблювали будь-яке дерево. До революції називали це новорічне дерево. І ця німецька традиція, вона пов'язувалася з солодощами. Тобто ці дерева прикрашали такими цукерочками, дитина підходила, брала її. Тобто не було такого прив'язки до саме ялинки. Серед розмаїття звичаїв кожен має свої. Головне – святкувати в піднесеному настрої з рідними та друзями. Марія Бондар, Костянтин Кесар, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Лиходійщина – винна жертва репресій. Образ Діда Мороза ніколи не був однозначним. Хто він є насправді? Про казкового персонажа та його супутницю Снігуроньку – у наступному сюжеті. Без них не обходиться жодне новорічне свято. На них чекають як дорослі, так і малеча. Та хто ж такі взагалі Дід Мороз та Снігуронька, та звідки вони до нас прийшли? Ходімо дізнаватися. Вікторія та Владислав – понад 10 років Дід Мороз та Снігуронька. Актори зізнаються, за цей час було безліч приємних моментів. Їхні костюми мінялися, виступи вдосконалювалися, а втома проходила, коли бачили радісні обличчя дітей та дорослих. Діти завжди дають якийсь позитивний настрой, і батьки, коли бачиш, когда взрослые бабушки, дедушки, родители улыбаются, как дети, вместе со своими чадами, с которыми пришли на праздник. Еще вдвойне понимаю, что ты несешь радость, действительно, счастье людям. Ну, мой образ Снегурочки, ну вообще, да, он же светлый, добрый. Всегда, когда все видят, и дети, и взрослые, кажется, вот они приходят, сейчас исполнится все желания. Эта парочка зайдет и все исполнит, и все у нас будет хорошо. Діду Морозу всього 100 років. Він набагато молодший за Святого Миколая. Останній був традиційним символом різдвяних свят в Європі та дорадянській Україні. Згодом радянська влада заборонила Миколая і взагалі відмінила святкування з ялинкою та головним персонажем. Справа в тому, що народ потребував якогось персонажа. І тому, починаючи з 30-х років, все ж таки в сталінські часи було зверху владою дозволено. І отак от народився штучний цей персонаж Дід Мороз, який приносив подарунки. Ялинка була повернута в свята. І цей персонаж став таким, якого нав'язували іншим країнам, зокрема і українцям. Західна Україна, яка не зразу увійшла до складу Радянського Союзу і в ті часи, і зараз більше шанує Святого Миколая. А у Східній Україні два головні герої – новорічно-різдвяних свят – і Дід Мороз, і Святий Миколай. А ось Снігуронько експерти вважають літературним персонажем. Це чисто літературний образ, створений в 19 столітті в деяких літературних творах в Росії. Потім була знаменита п'єса «Снігуренька» Олександра Островського. Потім на тему цієї п'єси була створена опера Римського-Корсакова, знаменита опера. Да, і цей персонаж зазвучав, і вона стала супутницею, яка, як наче, є така провідниця між Дідом Морозом і дітьми. Да. Ми запитали, що дніпряни знають про Діда Мороза зі Снігуренькою, та чи вірять в них. Дід Мороз – це і Снігурочка – сказочний персонаж, який дітям втирюють, щоб вони вірили і вони дарять подарки. Ну, на самом деле, це просто родители, которые дарят. И на Новый год можно попросить родителей, ну, сделать вид, что это Дед Мороз и Снегурочка. Ну, это люди, которые живут в Лапландии,
и каждую ночь в 12 часов или чуть-чуть позже приходят. И дарят нам подарки. Да. Пока мы спим. Или не обязательно, когда мы спим. Я все свое детство считала, что я фея до 12 лет. И если бы этой части моего детства не было, то мое детство было бы неинтересным. А и также Дед Мороз, Снегурочка. Вера в них, это тоже добавляет какое-то волшебство в детство. Я до сих пор, если честно, верю в Деда Мороза, потому что, чудеса есть, я в это верю. И потому что, а кто тогда дарит этот праздник? И вообще, если бы его не было, то почому его тогда придумали? Микита Доброславський, Юрій Краснощук, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». Новий рік – свято бажань та надій. Ми переконані, що 2019-й забере із собою негаразди і турботи. Від 2020-го чекаємо щастя та вдачі. Чим дніпрянам запам'ятався рік свинки та що принесе рік щура, знає наша Олександра Філь. 2019 год мне запомнился тем, что было очень много знакомств в моей жизни, интересных, которые влекут за собой определенные события в жизни. Я увидела 3 новые столицы мира. И от 2020 года я жду море путешествий, новых впечатлений и эмоций. Хочу посетить Польшу 100%. Хочу еще раз в Киев съездить. Хочу съездить еще в несколько европейских стран и закрыть универ, потому что у меня с ним длится история уже гребаных 7 лет. И надеюсь, этот год будет последний вообще. От 2020 года я ожидаю больше положительных дней. Хорошего настроения окружающих, да, дочь? И надеемся, что все окружающие нас люди будут нас радовать своим хорошим настроением. Чтобы война прекратилась. Чтобы люди стали больше получать денег. Чтобы финансов-то прибавилось. Чтобы здоровые все были. 2019 рік мені запам'ятався тим, що це був класний, насичений і дуже несподіваний рік. Тобто він був драйвовим. Від 2020-го я очікую, що він буде просто добрим для всіх нас. Символ 2020-го – смачний та духмяний. Імбирно-медові пряники все частіше стають оздобою святкового столу, використовують їх і в якості подарунків та ялинкових прикрас. Особливість цієї випічки – неймовірний аромат, а процес приготування досить простий. Медівник у вигляді щура випікав і відкритий. З'їси такий пряник і задумане бажання неодмінно здійсниться. Кухня пані Наталії – справжнє виробництво пряників. Їх щороку з-під її рук виходить кілька сотень різних форм та образів. Цього разу головний герой – щур, символ 2020-го. Для початку я буду топити у сотейнику цукор разом з медом. Він повинен повністю розтанути. Туди одразу ще треба додати спеції. Тут кориця, імбир, мускатний горіх. Інгредієнти булькають, кімнатою розходиться аромат. Ось вона кипить, гарно виглядає. А зараз буде ще гарніше. Треба постійно помішувати, щоб воно не вискочило. Це зараз в неї тісто покірливе. А були часи, щоб пряники виходили з першого дубля, пособив чоловік. Подарував майстер-клас пряничний. Я на цілий день пішла. Прийшла додому і почала вже робити зовсім інші пряники. У пряниках за рецептом – масло, яйце та борошно. Та щоб новорічний щур вийшов смачним, слід ще додати… Побільше любові. Та поки тісто тепле, встигнути оформити в потрібну фігуру. Мені здається, вже у сусідів теж новорічний настрій. Відправляємо пряничних мишенят у піч. Доки вони підіймаються, знайомимося із живими символами Нового року. Їх у родині Федорченків – двійко. Ось це чорна шушара, ось це тефтелька. Перший раз там дав на ладошки кукурузу, вони там мені її розтащили з руки. За китайською міфологією, покровитель року – тварина розумна і кмітлива. Легко орієнтується і може знайти вихід в будь-якій ситуації. Сподіваємося, таку ж вдачу принесуть імбирні миші з печі. Ось такі в нас вийшли мишенята. Зараз ми їх будемо розмальовувати. Для розмальовки набір, як у живописця – пензлі й фарби. У мене і ціла купа фарб, як у справжнього художника.
І вони всі дуже різні. До оздоблення святкових пряників долучився відкритий. Наводимо контури та заповнюємо глазур'ю. Оскільки наступний рік металевого щура, зафарбовуємо сріблястим. Астрологи запевняють, метал – то своєрідна броня, яка відведе небезпеку. Ось такий символ Нового року в нас вийшов. І сподіваємося, що ці мишенята принесуть нам щастя. Нехай в новому році буде все у вас добре. Гарних свят! Валентина Мінаєва, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». І на цьому у нас все. Вся команда медіахолдингу «Відкритий» вітає вас із новорічними святами. Бажаємо вам мирного неба, родинного затишку та добробуту. І до зустрічі у наступному ефірі.